Чим займається лікар-ортодонт? Це профілактика, лікування та попередження формування неправильного прикусу у дітей та вже корекція у дорослих. Якщо ми говоримо про дітей, то з їхнім прикусом потрібно працювати ще з юного дитинства. Перший візит до ортодонта повинен бути 2 роки, 3 роки, в залежності. Особливо, якщо ви починаєте бачити, що дитина показує, наприклад, шкідливі звички, і ви знаєте, що такого не має бути, або десь читали, з чимось зустрічалися, чи хтось вам це говорив, тоді потрібно з дитиною прийти на такий первинний огляд до лікаря-ортодонта. Тому що якщо ми говоримо про лікування, вже дітей, то це вже буде з років 6, коли ми можемо використовувати ортодонтичні апарати. Вони можуть бути фіксовані на зуби, вони можуть бути знімні. Тобто і різноманітність є величезна, і підбирається апарат відповідно до патології прикусу та до характеру дитини, напевно. Батьки знають, що дитина активна, дитина не захоче вдівати, знімати апарати, тоді це ми говоримо чітко про незнімну апаратуру, за допомогою якої ми отримуємо хороший результат ортодонтичного лікування та який не буде залежати від дитини та її уваги до апаратів. Пластинки, ортодонтичні апарати у дітей – це раннє ортодонтичне лікування. В залежності, що потрібно покращити, що потрібно виправити, вони виготовляються із пластмаси, вони можуть бути різного дизайну, дитина сама бере участь у виборі його. Там є певні активні елементи, які лікар-ортодонт вже активує на контрольних оглядах, які відбуваються раз у місяць. Дитині має бути цікаво, вона має брати участь у цьому. Тому ми підключаємо дітей придумати собі дизайн пластинки. Наприклад, можливо, якісь аплікації додати, блискітки, кольористика, чи вона різнокольорова. Тобто дитині має бути цікаво, щоб вона це хотіла носити. Котики, собачки, фотографії. Може бути веселка різнокольорова, може бути різні-різні блискітки, можуть бути одні тона. Зараз особливо це патріотично. Там голубі з жовтим комбінації, українська символіка. Тобто діти на це акцентують увагу зараз, в даний час. Ну, дуже вони молодці, насправді. Такі всі зацікавлені, відбирають потім бокси по кольору. Для них це дійсно цікаво. І ми це бачимо. Вони себе відчувають дорослими, що вони беруть участь в процесі. Тобто не батьки вирішують, а іменно діти. І це для них дуже класно. Шановні батьки, спостерігайте за дітьми, звертайте увагу на все. Не тільки тоді, коли зуби не поміщаються в роті і ви бачите, що вони криво ростуть. Приходьте до ортодонта на огляд і попереджуйте цей процес.